Найелементарніша ознака віруючої людини – наявність впевненості без всяких підстав. От безпідставний спокій, безпідставна впевненість навіть в небезпечних обставинах. Настоятеля храму Іоанна Богослова Віктора Маринчака називають духовним лідером Харківського Євромайдану. Однак за цією постаттю криється дещо більше. Протягом свого життя Маринчак показує приклад людини із незламною силою волі. Впевнений учасник Революції Гідності, журналіст Володимир Чистилін. Активіст вирішив реалізувати давній задум у дійсність. Він видав біографічну книгу про Віктора Маринчака. Це історія про людину культури, людину віри, яка дала всі перешкоди на своєму шляху. Це боротьба з системою, боротьба з радянською системою, боротьба з тими обставинами, які є в сучасних умовах і під час Майдану, і під час війни. Книга отримала назву «Досвід навернення». Автор вважає за ідею твору спробу показати цілу епоху через життя однієї людини, яка в ній побувала. Настоятелю храму Іоанна Богослова 75 років. Зачеплено було час молодості, юнацтва моїх батьків, час Голодомору, час репресій кінця 30-х років. Потім був час Другої світової війни, і окупація, і фронт. Над книгою Чистилін працював протягом року. Вона має структуру інтерв'ю. Окрему частину присвятив фотографіям. Їх відкопували звідусіль. Зокрема, із сімейних архівів та архівів харківських журналістів. Бачив у різних обставинах життя. І не тільки на Майдані, коли ми ховали хлопців, він був той людиною, яка виступав єдиний в університеті на мітингу під час революції на граниті разом з Марічкою Бурмакою нашою. Тобто через нього пройшла ця доба, і він зміг це осмислити. Гроші від продажу книги планують направити на реконструкцію храму Іоанна Богослова. Адже головну залу будівлі розділено на дві частини. В одній проводять службу, а інша давно очікує ремонту. Тираж видання – 1000 екземплярів. Це не вперше, коли про Маринчака згадує мистецтво. Зокрема, після подій Революції Гідності про нього зняли документальний фільм «Ловець душ». Над стрічкою також працював, зокрема, Чистилін. Приймаємо подібні рішення стати священником Гнаної церкви, щоб потім служити в занедбаному храмі, холодному, напівзруйнованому і таке інше. В оточенні тих, хто душевороже ставиться до всього цього. Зрозуміло, що ми наражались на якусь небезпеку. Артем Листопад та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».